На цій ноті я б хотіла з вами ще трохи поговорити про війну, про те, як цю війну бачать іноземці і про що вони говорять під час російського вторгнення до України, і які інсайти, так, тобто певні секрети з'являються зараз у медійному просторі. Я спершу скажу про те, що розслідувач і тривалий редактор видання The Washington Post випустив книгу, яка називається «War», тобто «Війна». Це книга про Афганістан, це книга про імперські амбіції Путіна, це книга про Україну, це книга про нерішучість Європи, це книга про передумови конфліктів на Близькому Сході. Словом, це книга про той час, у якому ми з вами зараз живемо. І знаєте, ті аспекти, які торкаються України, вони масштабно відкриті, вони доповнюють деякі інші тексти, які з'являються на міжнародній арені від розслідувачів, аналітиків, подекуди і публіцистів, навіть таке є. Але вони, можливо, допоможуть міжнародній аудиторії трохи більше зрозуміти, якою зараз є Україна, чого Україна просить від своїх союзників, що союзники вже дали, і як насправді воєн можна було б уникнути. Але історія не знає слова «якби», на жаль. Тож, Боб Вудворд просто зібрав ті інсайти, розмови, коментарі, які стосуються низки різних ситуацій у світі, зокрема і російсько-української війни. Одна з ситуацій, про яку він розповідає, це розмова віцепрезидентки Камали Гарріс з українським президентом Володимиром Зеленським у Європі напередодні повномасштабного вторгнення. Український президент пішов на цю розмову, просячи підтримки у Сполучених Штатів Америки. На цій зустрічі Камала Гарріс заявила про те, що російське вторгнення неминуче, і українському президенту варто це визнати. І він начебто спитався у віцепрезидентки Сполучених Штатів, якщо я зроблю це, чи буде від вас підтримка, чи будуть санкції, чи буде військова допомога, чи буде щось, що могло б зупинити російського диктатора Владимира Путіна, на що Камала Гарріс сказала, що це покарання можливе лише після скоєння злочину, ну і порадила українському президенту та іншим представникам влади готуватися до різних варіантів, зокрема придумати, хто керуватиме державою, якщо військово-політичне керівництво візьмуть у полон, уб'ють, або якщо вони будуть неспроможні керувати Україною під час Великої війни. І знаєте, ми справді дуже вдячні нашим союзникам за підтримку, яку вони надають. Фінансова, військова, ну військова – це найголовніше, що зараз може бути, але вони також вливають кошти у нашу економіку. Бачите, ця година присвячена економіці – це теж дуже важливо, аби наша економіка встояла, аби ми вижили просто як держава, як правова держава. Вони також декларують цю підтримку, заохочуючи своє суспільство допомагати українцям на трохи іншому, але теж важливому рівні. Це дуже і дуже важливо, але кожного разу, коли ми з вами дізнаємося якісь такі факти, вони достатньо пригнічують, бо вторгнення Російської Федерації до України, воно розпочалося не в лютому 22-го року, воно розпочалося навесні 2014 року, коли оті так звані невідомі зелені чоловічки, а насправді росіяни та сепаратисти, з'явилися в окремих районах Донецької та Луганської області, коли оті настамнєти, яких називає Путін, почали захоплювати Крим. У той момент, коли Україна оговтувалася від Революції Гідності, коли мала величезну відкриту рану, цим скористалися росіяни і здійснили вторгнення. Світ тоді відреагував, ми з вами знаємо, дуже убого, назвімо це так. Якась невелика підтримка, вони всі говорили про те, що от, Україна бореться за своє право бути з європейською спільнотою, але потім ми з вами знаємо, що ця євроінтеграція, вона розтягнулася на довгі роки опісля. Упродовж цього часу Україна робила те, що могла, покращувала своє законодавство, прагнула до європейських цінностей, як ми це називали до початку повномасштабного вторгнення, жила, ростила дітей
які згодом у 22-му році також почасти вирушили на війну проти Російської Федерації. Коротше, реакція з 2014 року, вона була така, знаєте, невагома, назвімо її так, не дуже конкретна. Ми маємо хороші приклади того, як нам допомагали різні країни, як тут були американські та канадські інструктори, які навчали наших військових, були консультанти з різних країн світу, які допомагали не тільки нашому війську в інтеграції в оцю західну систему, в різні західні системи, йдеться не тільки про натівські стандарти, які допомагали також нашій економіці, які допомагали антикорупційним ініціативам, які допомагали вдосконалювати інші сфери українського життя. І от в 22-му році ця пісня відкрилася знову і стерся той факт, що 8 років до 22-го року Росія вже напала на Україну і вже намагалася відкусити низку від українських територій. Ну, але все ж, не було на початок повномасштабного вторгнення санкцій, не було обмежень, вони почалися тільки після 24 лютого. Боб Вудворд, він також підсумовує про те, що в 21-му році відбулася крайня, остання, напевно, зустріч Путіна і Байдена. Говорили із російський і американський президент про низку викликів, які постають перед світом. Назвімо це так, тому що коли Джо Байден намагався зачепити тему України, Владимир Путін дуже швидко намагався з неї зіскочити. Ну і згодом, пише Боб Вудворд, у команді Байдена все ж з'явилося певне шкодування. У Білому домі тоді думали про те, що, можливо, в ту зустріч Байдена з Путіним, якби говорили про Україну більше, можливо б це щось змінило. Але знову ж таки, ми зараз живемо в 24-му році, і історія не знає слів, якби. Словом, книга, вона цікава до прочитання, вона про певну таку бездіяльність колективного заходу і, можливо, неусвідомлення тих загроз, які не залишаються примарними загрозами, які реалізуються через ось ту вісь зла, яку зараз об'єднує навколо себе Російська Федерація, туди входять Іран, Північна Корея, за цим всім пильно спостерігає Китай, який намагається створити залежність Росії від своєї економіки і своєї політики тощо. Різні медіа написали вже низку уривків із цього тексту, якщо вам цікаво почитати українською, тому що у перекладі книги поки що немає, і чи вона з'явиться, наразі невідомо. Але, зрештою, ми з вами підсумовуємо, що це дуже, що це приклад того, аби міжнародна спільнота більше дізналася про те, в яких умовах живе Україна, як Україна продовжує боротися з Російською Федерацією, як Україна продовжує на весь світ прохати про допомогу, про справедливу допомогу, тому що вторгнення не спровоковане, тому що був у 94-му році Будапештський меморандум. Звісно, де-юре підстав для надсилання військової допомоги чи захисту там немає. Ну, як то кажуть, про це ми заговорили вже в 2014-му, за 20 років після меморандуму. Ну, але все ж таки Україна не провокувала це вторгнення. Україна хотіла розвиватися своїм чином, хотіла йти у бік Європи і Російській Федерації. Очевидно, це не дуже сподобалося, особливо російському диктатору Путіну, який, я нагадаю, в 2021 році у липні назвав білорусів, росіян і українців одним народом. І ось та псевдоісторія, вона ще більше стислася навколо реальних обставин, у яких живе цивілізований світ, а в Росії створилася така собі паралельна альтернативна реальність, де один диктатор божевільний хоче відновити імперію, а всі навколо дивляться і апелюють чомусь не до слова «відплата», а до слова «ескалація». Ну, але гаразд, знаєте, це такі філософські розмисли. До речі, про ось цей епізод, про цю промову Путіна теж пише Боб Вудворд. Сама книга, вона цікава до прочитання, мабуть, скоріше для міжнародної аудиторії, але бачите, є деякі інсайди, які такі достатньо болючі для нашого суспільства, хоча я вкотре наголошую, що допомога від наших союзників – це дуже важливо. Якби не Захід, якби не та допомога, яка почала надходити після повномасштабного вторгнення, тієї ситуації, навіть яку ми маємо зараз, мабуть, би не було. Але, знову ж таки, історія –
не знаю слова «якби», тому ми дуже дякуємо нашим дипломатам, які працюють на цій міжнародній арені, і дуже дякуємо міжнародній спільноті, міжнародним політикам за те, що вони прислуховуються і до дипломатів, і до українського суспільства, яке каже, ми не хочемо бути частиною Російської Федерації, ми хочемо бути суб'єктною країною, ми хочемо бути Україною.